Хочу познайомити вас із японським поетом 12 століття Сайгьо. Він працював в традиційному японському поетичному жанрі, який називається танка. Танка в перекладі з японської означає коротка пісня. Вірш, який складається із 31 складу, які розміщуються у 5 рядків. Верхніх 3, 5, 7, 5 складів називаються камі но або хоку. Нижні 2, 7, 7 складів сімоно ку або агеку. Яку ідею, який зміст можна вкласти в таку економну поетичну структуру? Послухайте. Зустрілися знову, але веде до тебе лиш один шлях сновидінь. Пробудження – розлука. О, якби не прокидатися. Одна із найщемливіших поезій, найдраматичніших, найтрагічніших. В основі поезії туга за коханою людиною, яка пішла у потойбіч, залишивши свою половинку у світі ще поки життя. І як писав іспанський драматург і священник Педро Кальдерон де ла Барка, життя є сон. Думайте.